На даному часі фаворитом змагань на підписання з Україною мегаконтракту є турецька сторона компанія Selsun. Вона запропонувала хорошу якість, вона запропонувала найнижчу ціну світову, вона запропонувала хороші пільгові умови, зокрема $350 мільйонів кредиту і також податкові канікули по сплаті цього кредиту. І нарешті вона запропонувала сумісність своєї системи зв'язку з вже ж поставленими в українську армію моторолами, що також є надзвичайно важливо. Однак, як повідомили на комітеті, українські військові, вони не розуміють, що відбувається. Зараз підписання контракту з Туреччиною блокується політиками, блокується на різних рівнях і блокується надзвичайно потужно. Також на цьому комітеті я дізналася прізвище людини, яка зараз представляється агентом ізраїльської компанії «Ельбіт». І прізвище цієї людини і її біографія дає зрозуміти, що насправді відбувається. Так от, постачання української армії зв'язку зараз відбувається через активну роботу в Україні агента ізраїльської компанії «Ельбіт», яка також займається виробництвом зв'язку, такого собі пана, якого звать Вадим Авербух. В нього є ще інше прізвище – Зєві Гордон. Цей пан – особистий адвокат Сєва Могилєвича. Також ми можемо згадати, що цей же самий Сєва Могилєвич мав свою впливовість, зокрема, на світовому збройному ринку, завдяки даху російського ФСБ, завдяки особистим зв'язкам з Путіна. Тобто, виходить така ситуація, що зараз агентом по впровадженню армійського зв'язку в нас є людина, яка безпосередньо мала контакт з ФСБ. Це же пан Авербух Вадим, цей же пан з іншим прізвищем Гордон Зіві, він, як виявляється, був засновником Росукренерго. Тобто він був бенефіціаром тієї офшорки, яка в свій час заснувала Росукренерго Фірташа. І це, в принципі, все пояснює. Виявляється, після того, як ізраїльська компанія «Ельбіт» зрозуміла, що вона не може конкурувати з ціною турецького «Selsun», а не може конкурувати, знову, певно, по тих причинах, що турки вважають Україну стратегічним партнером і дали найбільш пільгові умови по зв'язку, «Ельбіт» вийшов з гри, тоді з'явився цей пан Авербух, який сказав, що він... що в нього в Україні все схоплено, і він зможе зробити таким чином, що Україна підпише той контракт, який вигідний Ізраїлю, на тих цінах, які вигідні Ізраїлю, і навіть якщо ця ціна буде вища, ніж зараз пропонують турки. Очевидно, це і стало тою причиною, що ця людина була вибрана якраз як агент поважної ізраїльської фірми, але хочу повідомити ізраїльській державі, яку я дуже поважаю, що Україна у нас змінилася, що Ізраїль, особливо така фірма, обов'язково виграє великий контракт в Україні, якщо вона дасть найкращі умови, обов'язково виграє. Але вона ніяк не виграє цей контракт, якщо вона буде зробити ставку на таких сумнівних агентів в Україні, які послуговуються ресурсами ФСБ, ресурсами Фірташа.